Щось вилова. Прикривайтеся. Ти йому закапала носа? Вітася, йди сюди, бо тут така літає. Я ж кажу, прикривайся трохи. Прикривайся. Та прикривайся не буде трохи. А? Прикривайся трохи. Ну чого так? Паніка будеш? Дивіться, йди сюди. Прикривайся, тут дитя. Так, Вітася. Идет на память. Ой, Я тебе не бачу. Стань туди. Ні, не видно. Щось ще не тут. Та я вже не хочу. Ні, допомагає. Даш, ти не хочеш? Та що, воно нас пробиває? Нас пробило. Опять залажу. Ну то воно тоді його... Це, воно ж не так, як... Вичерпни мене. А ну иди сюда. Не треба. Ну, вже, наверное, все. Ампула стара.